8 в Україні. Ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Четверо українських військових були поранені минулої доби на сході. Бойовики майже 40 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Біля Голубівського на Луганщині російські окупанти з мінометів обстріляли цивільний мікроавтобус. Дивом обійшлося без постраждалих. Найактивніше ворог поводився біля Кримського і Новотошківського. Атакував з великокаліберних мінометів. А біля Водяного і Лебединського бойовики випустили щонайменше 85 мін та снарядів. Аби не допустити противника вглиб українських територій, підрозділи об'єднаних сил вели вогонь у відповідь. Бойовика так званої ДНР затримали на Вінниччині. Чоловік раніше працював в органах МВС, а в 2014 році приєднався до бойовиків. Відомо, що він брав участь у бойових діях проти українських військових в районі Донецького аеропорту, а також наглядав за полоненими і знущався з них. Згодом чоловік втік з окупованої території, кілька разів їздив до Росії, де намагався отримати громадянство. Врешті злочинець сховався від правоохоронців в селі на Вінниччині. Там його і упіймали. 26 кілограмів вибухівки та боєприпаси добровільно здала поліцейським жителька Краматорська. Усе це пенсіонерка знайшла в себе в сараї, де зберігав речі її покійний чоловік. Поліцейські дістали звідти майже 60 тротилових шашок, близько 3 кілограмів тротилу, електродетонатори, пістолет, обріз та набої різних калібрів. Звідки покійний дістав такий арсенал, з'ясовує слідство. В НАТО затвердили план підвищення оперативної готовності Збройних сил Альянсу. Напередодні глави оборонних відомств країн-членів НАТО обговорювали створення додаткових сил швидкого реагування, зокрема, щоб стримувати російську агресію. На засідання прибув і український міністр Степан Полторак. У нього окремі зустрічі з союзниками, оскільки комісію Україна-НАТО заблокувала Угорщина. Докладніше Олена Абрамович. 30 сухопутних батальйонів, 30 ескадрилів винищувачів і 30 військово-морських кораблів. Такий план обговорюють міністр оборони НАТО. У разі сигналу тривоги ці сили мають бути в повній готовності впродовж 30 днів. Місяці на мобілізацію – це вже розкіш, яка у минулому. Світ змінюється, ми бачимо нову поведінку Росії, багато нестабільності і насилля на Близькому Сході, у Північній Африці, поряд з нашими кордонами. Бачимо поширення зброї масового знищення та кіберзагрози. Саме тому ми посилюємо та адаптуємо нашу командну структуру з новим Атлантичним командним центром, новим осередком у Німеччині та новим кіберцентром. Американські дипломати зводять усі загрози до Москви. Росія може швидко пробратися до Балтійських країн та Польщі, зауважують вони. Тому європейським союзникам варто мати більше сил. Варшава раніше вже заявила, готова виділити 2 мільярди доларів, аби в Польщі осіла військова база США. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». НАТО повністю підтримує санкції проти Росії. Про це за підсумками зустрічі міністрів оборони країн Альянсу заявив генсек НАТО Енс Столтенберг. Він наголосив, що запровадження обмеження важливі, бо Росія порушує міжнародне право. Санкції проти Москви – це відповідь на анексію Криму і агресію на Донбасі. Водночас НАТО виступає проти ізоляції Росії і за конструктивний діалог задля вирішення конфлікту, додав Столтенберг. США надасть черговий транш допомоги українським військовим. Про це заявив голова Пентагону Джеймс Меттіс. За його словами, оборонна реформа в Україні нерозривно пов'язана з безпекою країн НАТО, і тому США продовжить допомагати українській армії. Свою підтримку пообіцяла і Канада. Міністр національної оборони країни Харджит Сінгсаджан наголосив, що офіційна Отава збільшить розмір фінансової допомоги. Лісову пожежу в зоні відчуження ліквідовано. Напередодні ввечері пожежники загасили останні ділянки загорання, повідомили в ДСНС. До операції були залучені 138 вогнеборців, 25 одиниць техніки та авіація. Радіаційний фон у Києві, Чорнобилі та на самій станції у межах норми. Нагадаю, суха трава спалахнула у лісовому масиві зони відчуження 5 червня. Поліція порушила кримінальне провадження, розглядають версію підпалу.
Рівненські водії знову влаштували пікет під стінами облавтодору. Із собою принесли запчастини від своїх машин та лопати. Перше, щоб показати, як місцеві дороги нівечать їхні автівки, а друге, як символ професійності шляховиків. Нещодавно такою ж лопатою працівник автодору побив активіста. Чи почула влада пікетувальників цього разу? Дивіться далі. Відбувся звичайний удар скатом об гостру поверхню дорожнього полотна. Я поміняв 4 ската по причині тій, що вони були розірвані на дорозі безпосередньо Н-25 Городище-Старе Костянтинів. Понівечене колесо Юрій Гриневич приніс до Рівненського облавтодору на акцію протесту. Каже, ями на дорогах дорого обходяться власникам автомобілів. Окрім пробитих колес, пікетувальники розклали зламані деталі машин і розбитий мобільний телефон активіста. Шляховик накинувся на водія з лопатою після того, як той вказав, що асфальт кладуть з порушеннями. Активісти вимагають звільнити очільника облавтодору, бо на їхню думку конфлікт не вичерпано, шляховик не покараний. А доріг як не було, так і немає. Є одні напрямки. Вигляд ремонту робиться, але він є неякісним, з повним порушенням технологічних норм та правил. Керівництво до пікетників не вийшло. Виявилося, всі на виїзді, а очільник підприємства у відрядженні в столиці. В облавтодорі визнають, дороги не в найкращому стані, але ремонтувати якісно і вчасно не мають коштів. Проводиться такий ремонт основно-ямковий. Відповідно, покриття не перекривається суцільними кілометрами і так і далі залишаюся, надалі залишаюся ремонтуватися. Ми орієнтовно закриємо по державного значення дороги до 1 липня. Має бути звільнений разом з Квачуком. Все. Після цього активісти поїхали до обладміністрації. Там передали звернення з проханням усунути з посад керівництво облавтодору. Якщо й цього разу пікетників не почують, обіцяють перекрити дорогу. Даніл Снісар, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Рівне. У Сингапурі тривають приготування до саміту президента США Дональда Трампа і лідера КНДР Кім Чен Іна. Місцеві ресторани поставилися до питання творчо і оновили меню. Шеф-кухарі одного з кафе прибрали анчоуси і курку з національних страв, а замінили їх американською яловичиною і північно-корейською квашеною капустою. А в іншому ресторані створили бургер з назвою «Трамп Кім». Кухарі кажуть, такою новинкою в меню бажають, аби зустріч лідерів була успішною. Зустріч Дональда Трампа та Кім Чен Іна має відбутися 12 червня на острові Сентоса. У Британії відкрили нічний клуб у червоній телефонній будці. Це одна із британських візитівок, і нині вона вже майже не використовується. Тепер будкам намагаються знайти інше призначення. Що з цього вийшло, дивіться самі. У містечку Кінзбридж у графстві Девон з'явився найменший у світі нічний клуб. Принаймні, так стверджують містяни, які облаштували унікальний розважальний заклад у телефонній будці. Із появою мобільного зв'язку такими будками вже майже не користуються. Тож британська телефонна компанія передає їх місцевим громадам на переобладнання. Під час засідання у мерії ми розглядали різні варіанти. Хтось пропонував висадити в будці квіти, хтось обклеїти її листівками. Від усього цього я ледь не заснув. Мені хотілося зробити щось надзвичайне. Так і з'явилася ідея нічного клубу з музикою, дзеркальною кулею та дискотечними вогнями. Принцип роботи міні-клубу простий. Ви сплачуєте 1 фунт, піднімаєте слухавку, крутите диск і можете насолоджуватися відомими треками, підтанцьовувати в дискотечному світлі, загалом чудово проводити час. Репертуар підібраний за телефонною тематикою, як от пісня Electric Light Orchestra, телефонна лінія чи гурту Блонді на телефоні. До незвичного нічного клубу черги шикуються і вдень. Щодо місцевих дебоширів, у мерії не переймаються. Ми поки що не вирішували питання з охороною, але ось якщо ми подивимося направо, то побачимо напис великими літерами «Поліція». Якщо хтось надумає бешкетувати, одразу опиниться у відділку. Увесь виторг незвичного розважального закладу обіцяють передавати на доброчинність. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Це всі новини на цю годину. Більше розкажемо вже о 9:00.